Контроль громади за процедурами ЗНО. Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти оголошує реєстрацію громадських спостерігачів, які будуть відслідковувати дотримання процедур проведення зовнішнього незалежного оцінювання у 2015 році, в тому числі пробного. Метою залучення громадських спостерігачів у пункти тестування є забезпечення умов відкритості та прозорості процедур зовнішнього незалежного оцінювання. Запрошуємо членів громадських організацій та представників батьківських комітетів навчальних закладів зареєструватись для спостереження за процедурами ЗНО. Для того, щоб бути громадським спостерігачем, потрібно зареєструватися на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти lvtest.org.ua до 20 лютого, ознайомитись з документами, які визначають засади здійснення громадського контролю за проведенням ЗНО, та отримати відповідні посвідчення у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Нагадуємо, що перебувати в пунктах тестування зможуть лише особи, які включені у список персоналу, залученого до процедур, та громадські спостерігачі. Давайте разом розвіємо міфи та забезпечимо прозорість процедури зовнішнього незалежного оцінювання.